11-та година. На Майдані Незалежності зібралися близько тисячі ветеранів військових і силових відомств. Приїхав на віче і Олексій Гольник з Городка. Каже, за 20 років роботи в міліції заробив 1700 гривень щомісячної пенсії. Я 20 років робив, другий 25-30, ну, отримуючи пенсію 2 300, півтора і так далі. Я вважаю, що неможливо зараз прожити на ту пенсію. І ми мусимо організуватись і діяти конкретно. Після повернення з АТО додаткову надбавку до військової пенсії нарахували афганцю Валерію Ліскову. Я є пенсіонер Збройних сил України. І знаю, що відбувши, маючи пенсію 1800 гривень, військову пенсію, полковник пройшов АТО рік і три місяці, мені перерахували збільшену пенсію на 900 гривень за АТО. Це ж не пенсія. Свої вимоги до керівництва держави учасники віче передали керівництву області. Обласна рада повинна зібрати не на чергову сесію і вирішити питання о підтримці наших законних звернень і цього вечора. І адміністрація, Хмельницька обласна адміністрація повинна поставити до відома президента, як військові зібралися тут, представники військових ветеранів, і яке рішення вони прийняли на своєму цьому зібранні. Очільник обласної організації Асоціації ветеранів МВС Дмитро Карнацький запевняє, за два роки мітингів на обласному рівні всі можливі ресурси вичерпано. На рівні області, я вам скажу, ми вже майже вичерпали всі тут всі питання, але враховуючи, що всеукраїнська акція проходить, то ми прийшли показати світу, що ми не байдужі і що ми не зупинилися, і що ми будемо боротися, доки не відстоїмо своїх прав. Після завершення віче ветерани перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Кам'янецької та Пушкіна. Прослужив 25 років в вооружених силах. Це не сміх на сьогодні. Посмотрите, скільки получають і скільки ми. Страйк тривав півгодини. Поліцейські скерували транспорт в об'їзд акції. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.